Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про пам'ятки давньої та середньовічної історії, що знаходяться на території Дніпра та області. З нами завідувач відділу археології Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Олександр Старік. Олександр Старік – археолог, закінчив Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат історичних наук, начальник відділу археології Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Займається вивченням пам'яток часів запорозького козацтва. Хобі – спортивні бої на ножах. Олександре, я вас вітаю. Я вас також. Власне, перше питання. Яка взагалі з вашого досвіду мотивація у людей йти в археологи? Що це? Чому? Романтика? Що це? Так, це, напевно, помилка на все життя, яка, в принципі, відбувається, напевно, доволі часто випадково. Тобто, людина, яка приходить в археологію, вона або залишається, або ні. І, зокрема, у мене це вийшло ще в шкільні роки. У нас був гурток, і з цього гуртка, напевно, тільки я і залишився людина, яка працює по професії. Насправді, археологів дуже мало. Їх ще кілька років тому було близько 300 чоловік. Це фахові археологи. Це в Дніпрі, це в області, це в Україні? Це взагалі в Україні. Це в Україні, і їх кількість не зростає, а навпаки, їх стає ще менше і менше. Тобто такий вимираючий вид. А чому така тенденція? Здавалося б, така романтична робота. Робота романтична і лише романтична, не більше. Саме тому це, по-перше, важка робота. Тобто не фінансується археологія? Ви про це маєте на увазі? Майже не фінансується. Якщо ми будемо говорити взагалі про культуру в нашій країні, то цензурних слів буде дуже мало. Тому фактично, якщо ви працюєте в цій галузі, це крім того, що нестача фінансування, це і важка робота. Тому що, в принципі, ми поєднуємо теоретичні надбання певні і теоретичну роботу з практичною. Тобто банальна фізична праця, яку теж не кожен може витримати. Особливо в умовах, коли у нас або занадто жарко, або навіть такі були випадки, коли ми і в грудні працювали, тобто навпаки холодно. Тому не кожна людина може залишитись у цій професії і залишитись надовго. А більш важкою є робота кабінетного археолога чи польового археолога? І чи є якась, я не знаю, не те ж навіть різниця, да, а скажімо, людина займається обов'язково, якщо вона є археологом, і кабінетною справою, і польовою? Обов'язково це має бути поєднання. Можливо, саме в цьому такий секрет довголіття, тому що дуже багато людей нашої професії живуть багато років. Саме, можливо, завдячуючи тому, що вони працюють, наприклад, взимку над обробкою матеріалу, над описом предметів, над статтями, а вже коли починається польовий сезон, то тоді це вже фізична робота. Але знов-таки цікаво. Тобто це не просто перегортання землі, перекладання землі, а це теж певним чином наукова праця, коли ти маєш аналізувати культурний шар, маєш аналізувати знахідки, які тобі трапляються. Ну і, звичайно, романтика, тому що ніколи ти не знаєш, що в тебе буде під лопатою. Тому... Ну, от ви згадали про статті, які доводиться писати. Я знаю, що, скажімо, у науковому середовищі за статті, які ти пишеш, ти сам маєш ще й платити. Як це у археологів відбувається? Ну, в принципі, теж ми не випадаємо з цієї, будемо казати так, тенденції. Тобто, дивлячись від того, куди ти подаєш статтю, який журнал, на якій конференції ти береш участь, і від цього залежить, або ти сам сплачуєш за те, щоб твоя стаття вийшла, або сплачує установа, організація. Тим більше, що у нас зараз багато інтернет-ресурсів, і ми намагаємося популяризувати свою діяльність саме завдяки їм теж саме.
А у Дніпрі, от ми говорили про Україну, якщо говорити про Дніпро, у нас багато фахових археологів, чи їх можна перелічити фактично? Ну, якщо я покажу дві руки, всі пальці, то, напевно, це буде все. Да? Так, ну, так, кого можете назвати зараз, і хто, можливо, є стовпами археології, можливо, які вже, от я знаю, Володимир Ромашка помер, хто ще живе? Справа в тому, що в нашій території області дуже небагато установ, які можуть займатися археологічною діяльністю, як і на території всієї країни, це в основному освітні заклади, тобто якщо ми будемо брати це університети, як правило, це музейні заклади, це центри з охорони історико-культурних цінностей, у нас це теж саме, і відповідно це філіали Інституту археології в областях. Тому саме такі установи і займаються цією справою. І можу вам сказати, що якщо ми візьмемо лише музеї, то в нас, напевне, на всій території нашої області працюють в галузі археології лише наш музей і Кривий Ріг. Теж вони займаються археологічними дослідженнями. Так, я пропоную перейти безпосередньо до теми нашої розмови. Наскільки наш регіон, наш край є цікавим з точки зору археології і археологів? Ну, наша територія, напевно, одна з найбагатших, якщо ми будемо розповідати про пам'ятки і про хронологічні етапи розвитку населення на нашій території, то, в принципі, ми можемо говорити про те, що процес починається з періоду середнього палеоліту і закінчується добою козацтва. Давайте, тобто, щоб наші глядачі якось у часі, да, як це. Тобто, якщо ми будемо брати в часі, то це приблизно розпочинається заселення нашої території, це десь 150 тисяч років тому. Так? Це регіон чи місто? Це регіон. Бомбрат-регіон. І закінчуючи в сферу археології, у нас зараз входить період козацтва, тобто це пізнім середньовіччям. І кожен з періодів, якщо ми будемо перераховувати, це там пізній палеоліт, неоліт, енеоліт, доба бронзи, кожен період представлений на нашій території різними народами, різними племенами. І після себе залишається, знов-таки, багата історія, залишаються знахідки і багата матеріальна культура. Тобто, в першій залі нашого музею, яка присвячена археології, і можемо відзначити, що взагалі музей засновувався як, в першу чергу, археологічний. У нас більше 2000 екземплярів предметів представлені в експозиції. Тобто, це один, напевно, наша зала одна з займає, напевно, перше місце з кількості предметів взагалі серед інших залів музею, тому що всю цю багату історію, багату археологію треба виставити, показати на невеличкому залі за площею, але в нас ще є багато фондів. Тобто там в фондах, знов-таки, під 40 тисяч предметів. Тобто зала – це скільки відсотків, буквально, якщо так рахувати? Це дуже маленький відсоток. Ми найбільші яскраві предмети. Там, звичайно, це найцікавіші речі, які представляють, які характерні саме для певного періоду. І що це за речі? Давайте якісь назвемо. Це може бути зброя, це може бути посуд, це може бути культові речі, які теж викликають цікавість. Тобто у нас є предмети, є експонати, які вважаються, в принципі, за своїм значенням, що вони досягли вже, ну, якщо не загальноукраїнського, то загальноєвропейського значення, в принципі. Якщо ми згадаємо всім відомий Керносовський ідол, це взагалі визитівка нашого музею, і йому важко знайти аналоги. Ми можемо згадати наконечник дротика з території сучасного міста Кам'янське з календарем, да, з насічками, які мають календарну функцію на цьому дротику. Це знов-таки унікальна річ. І давайте трохи докладніше, чим цікавий, скажімо, той же Керносовський ідол. Керносовський ідол цікавий тим, що його можна вивчати, скажімо так, дуже-дуже довго, тому що він відкриває широкий пласт духовних уявлень певного періоду. Тобто з усіх боків ми бачимо нанесені на ньому символи, і кожен з цих символів він може відкрити певну кімнату у духовний світ. Саме тому, якщо ми там побачимо, наприклад, сцену полювання, ми можемо зробити певні висновки про уявлення тодішньої людини і про матеріальну культуру. Так, чим вони полювали, на кого вони полювали, яким чином відбувалося це полювання. Ми можемо побачити три види сокир, саме зображені на Керносовському ідолі. Вже ми можемо зробити певні висновки.
побачимо лук та стріли, бачимо зображення тварин. Тобто сам по собі керносовський ідол, якщо його вивчати ретельно, вивчати з усіх боків, що називається, то ми фактично лише по цьому експонату можемо зробити такий зріз духовних уявлень за певний період. Це дуже важливо. Таких речей, таких експонатів у нас не так вже і багато. Тобто це унікальні предмети. І, до речі, доволі часто вони беруть участь у міжнародних виставках. В цьому році до нас зверталися з Італії для того, щоб саме керносовський ідол взяв участь у загально-міжнародній виставці, яка знов-таки буде відбуватися в цій країні. І як погодилось? Зараз ідуть перемовини. Угу. Я думаю, що все буде гаразд. Угу. От якщо знову ж таки згадати першу залу, то багатьох навіть так лякає скелет, що там знаходиться. Що це за скелет? Яка є історія? Є таке. Ну, знов-таки, ми намагаємося в першій залі показати всі особливості нашого життя. Тобто в нас є життя, і воно, в принципі, невід'ємне від смерті. Саме тому ми показуємо, що в період мезоліту, наприклад, коли у нас з'являються перші родові могильники. Знову ж таки, давайте називати саме, час. Це приблизно 10-12 тисяч років тому. Саме тоді, саме цьому часу належить така вирізка з поховання, де людина лежить в позі ембріона. Тобто тоді смерть не трактувалася як закінчення чогось, це трактувалося як перехід і як нове життя. Саме тому поза ембріона говорить про те, що людина має народитися знову. Тому, коли ми розповідаємо про смерть, ми одночасно розповідаємо і про життя. Всім, хто приходить до нас на екскурсію, коли ми показуємо подібні вирізки з поховань, ми намагаємося розкрити всі грані світовідчуття людини того періоду. Ми розповідаємо про тривалість життя. Тобто на той період це приблизно 30 років. Фактично це максимально, скільки можна було прожити. І саме в цей період треба було вкласти всі свої сподівання, надії. І людина вважала, що вона знов-таки переродиться для нового життя. І якщо це був кочовик, то, наприклад, була поза вершника. Якщо жили поряд з річкою, наприклад, це могла бути поза веслуючого човні. Тобто через річку треба було переплисти до нового життя. Тому такі от уявлення, вони доволі цікаві і вони розкривають сучасне. Наше сучасне світосприйняття сучасної людини. Тобто ми бачимо, звідки йдуть корені, звідки йдуть традиції нашого бачення світу. Угу. Які визначні знахідки були зроблені за останні десятиріччя на території міста та області? У нас було дуже багато цікавих знахідок, не лише в нашій експедиції, в експедиції наших колег. І розповідати про них можна багато, але якщо буду торкатися лише музейної експедиції, тому що мені етика не дозволяє. А скільки взагалі, давайте трохи відхилимось, є музейна експедиція ще, так, які є? Так, є експедиція музею, знов-таки, Кривий Ріг, є філіал Інституту археології, є Центр захорони пам'яток. Університети можуть проводити? Звичайно, університети теж працюють, якщо в них є фахові археологи, які отримують дозвіл, тобто відкритий лист, вони теж можуть займатися археологічною діяльністю, як і музеї, в принципі. Uh-huh. Тобто в нас трошки різняться, скажімо так, засоби, да, для чого ми це робимо, але все ж таки ми займаємося, в принципі, саме такою діяльністю. Повертаючись до питання, так, на які цікаві uh-huh. знахідки. Справа в тому, як ми будемо оцінювати ці знахідки. Вони можуть бути цікаві для фахівців, а можуть бути цікаві і для пересічної людини. Тому що перше питання, яке нам задають, зазвичай, мешканці тих територій, де ми працюємо, це про золото. Тобто, якщо ми золото не знайшли, то ми не виконали своїх функцій, ми можемо збиратися, їхати назад до музею. Але є знахідки, які значно цікаві. Ще хочуть, щоб поділились, напевно. Звичайно. Ну, це без цього ніяк. Тому що, коли за нами приїжджає музейний транспорт, то, звичайно, всі сприймають його як такий, який просто набитий золотом. Угу. Не завжди ми туди всі поміщаємося, але золото там має бути обов'язково. Тобто, золоті речі можуть коштувати значно менше, ніж предмети, які знов-таки надають нам щось нове з точки зору археологічного знання, з точки зору наукового знання. Тобто іноді один невеличкий крем'яний наконечник стріли, наприклад, може сказати значно більше про період, який ми досліджуємо, так, ніж певні золоті речі.
Тому, може, конкретні якісь знахідки? Конкретні цікаві знахідки. Ми можемо казати про цілий комплекс ливарних форм з села Токівське Апостолівського району. До речі, там дуже цікава територія. Це який період, по-перше, знайдено? Це доба пізньої бронзи, і ми протягом 2 років знаходимо там кілька комплексів ливарних форм, які розкривають величезний пласт історії. Тобто вони говорять нам про засоби металовиробництва, яким чином працювали на той час. І вони говорять про асортимент предметів, які можна було відливати в цих ливарних формах. Якщо ми будемо проводити аналогії, ми будемо розповідати про новий статус саме нашого регіону за доби пізньої бронзи. Тобто це значно, будемо казати так, підсилює нас з археологічної точки зору. І там, чим цікава ця територія, де ми працювали, що там є поєднання пам'яток природи з археологічними пам'ятками. Mm-hmm. Тобто людина того часу, вона мало чим відрізнялася від нас з вами, і вона теж любила естетику, природу, і заселяла в основному береги річок, миси. І там дуже цікава територія, там водоспади, і працювати там одне задоволення. Mm-hmm. Ви згадали про такий фургончик із золотом, про який думають місцеві жителі, ну там це скоріше за все село. Як взагалі вони ставляться до вашої роботи, до археологів, чи з розумінням, чи якісь конфлікти? В основному, звичайно, з розумінням. Ми намагаємося не просто приїхати і працювати якось відсторонено від місцевого населення. Ми проводимо лекції в клубах, ми збираємо людей, ми розповідаємо про те, чим ми займаємося, про специфіку нашої діяльності і говоримо про те, наскільки це може впливати навіть на розвиток окремого села. Тобто, коли ми працювали в Токівському, місцеве казацтво, сучасне казацтво, воно знов-таки збирало населення, ми проводили лекції і розповіли, що це буде сприяти туристичному розвитку регіону. Навіть коли ми працювали під час експедиції, до нас заїжджали екскурсії, екскурсійні автобуси, і вони могли бачити, яким чином ми відновлюємо історію цього регіону. Тобто з Дніпра їхали екскурсії, з Нікополя, з Кривого Рогу. І місцеве населення теж розуміло, що, напевно, це сприятиме і розвитку окремо взятого села. І якщо ми будемо в співпраці піднімати цей регіон, тоді, я думаю, це буде важливо для всіх. Не тільки з археологічної точки зору, наукової точки зору, а й з точки зору туризму, інфраструктури, в принципі, регіону, тому що дороги там дуже погані. І, можливо, разом в співпраці ми і можемо зробити щось серйозніше і важливіше. Угу. Ви говорите про, в основному, про області. Наскільки Дніпро як місто цікаво з точки зору археології? Що у нас цікавого є? У нас дуже цікаве місто, у нас є багато пам'яток, але, на превеликий жаль, вони майже всі під забудовами. Тобто працювати взагалі не тільки в нашому місті, в будь-якому місті, в будь-якій забудові – це дуже і дуже важко. Тобто це великий шар, в першу чергу, будівничого різного роду сміття, через який треба намагатися досягти певного результату. Тому в нашому місті археологи працюють, якщо йде відведення певної території під будівництво. Ми цим не займаємося, в основному це інші організації, інші інстанції. А і забудовниками знаходити якусь таку спільну мову? Знов-таки, це вже справа не наша. Ми намагаємося працювати у нас згідно науковому плану. Тобто у нас співробітники, кожен розробляє свою наукову тему. І працюємо ми, якщо є якась загроза для пам'яток. Якщо вони можуть бути знищені внаслідок або антропогенної діяльності, або природної діяльності, тільки тоді ми їх досліджуємо. Тому що специфіка археології в тому, що після дослідження пам'ятки вже не існує. Її вже нема. Єдине, що ми можемо говорити про те, що іноді кургани насипають знову. Для того, щоб відновити стародавній ландшафт, і це, в принципі, вірна стратегія, правильна, знищений курган – внаслідок дослідження знову насипається і залишається знову. Якщо про курган, наскільки у нас їх багато, наскільки багато досліджених, наскільки багато недосліджених, і чи можна знайти ще щось, ну, це зрозуміло, ми так говоримо, да? Щось схоже на ту ж пектораль, скажімо. Курганів на території нашої області, ну, скажімо так, близько 16 тисяч – це ті, які беруться на облік. Які не взяти на облік, їх значно більше.
їх дуже багато, вони виявляються постійно. Як тільки виявляються подібні пам'ятки, вони мають відводитись, тому що, в принципі, всі пам'ятки, все, що стосується певних пам'яток, все це належить державі. Тобто вони не можуть бути в приватній власності, в комунальній власності. Тому вони, в принципі, постійно виявляються, але, на жаль, вони і постійно зникають. В основному внаслідок господарської діяльності. Тобто будуються навіть елементарні дороги, будуються, розорюються поля, і кургани поступово зникають. Угу. Є така я знаю про такі цікаві місця з точки зору археології, які знаходяться на території міста, як, скажімо, в монастирі Грені багато чого. Це селище Шевченко, що на території міста. Богородицька фортеця. Так. Ви досліджуєте ці пам'ятки? Ми займаємося дослідженням і цих пам'яток. В основному у нас були археологічні розвідки саме на цих, якщо ми будемо брати саме ці пам'ятки. Але якщо ми відійдемо від них, ми можемо казати, що на території нашої області залишилось багато пам'яток, які ще не досліджені, і ми сподіваємося, що, можливо, вони і не будуть досліджені в подальшому. Тобто, якщо в них не буде загрози знищення, можливо, з'являться нові методи дослідження пам'яток, які для нас зараз поки що, ми до них ще не дійшли. Хоча вже зараз наука у нас прогресує доволі швидко, але якщо ми залишимо для наступних поколінь ці пам'ятки, то це було б значно краще, ніж вони будуть поступово зникати. А приклади, на жаль, у нас є. Якщо ми згадаємо, наприклад, одні з останніх київських царських курганів, наприклад, Нечаєва могила на території нашої області, то вона поступово знищується. І знищується діяльністю якраз незаконною. На жаль. А як можна цьому завадити? Завадити, в принципі, цим має займатися, звичайно, Міністерство внутрішніх справ, поліція. Але в них і так дуже багато справ, не завжди вони до цього, руки в них доходять. Не дивлячись на те, що була написана, в принципі, заява до поліції, не дивлячись на те, що все було згідно законодавства зроблено, тобто зафіксований сам факт пограбування кургану, зафіксовані залишки якраз цих робіт, там була ціла споруда, тобто там працювали фахівці, була лебідка, крепи стояли, тобто і глибина приблизно зробили такий шахту таку вглиб приблизно під 12 метрів. Тобто це вже працювали професіонали. І не дивлячись на це, в принципі, результатів немає. Тобто за цією справою ще невинних нікого не знайшли. Хоча, якщо люди працювали і працювали такими масштабами, то про це мають як щонайменше знати, хтось бачив, місцеві, але чомусь ми результатів не бачимо. Можливо, є такий варіант, але це так для мене, знаєте, як мрія. Якщо ми візьмемо, за приклад, Італію, карабінери, то там є окремий відділ в поліції, який займається охороною пам'яток і поверненням пам'яток, які з'явилися за кордоном. В Італії вони такі більш масштабні, з точки звичайно, зору. Звичайно, але там, в принципі, навіть якщо це буде така воєнізована структура, для нас, можливо, це буде як порятунок, тому що я інших варіантів не знаю. Зміни до законодавства, вони, звичайно, потрібні, але вони не дають результат. А зараз у нас, в принципі, наше надбання, воно поступово знищується. Скоро залишиться дуже і дуже мало. Якщо ми побачимо ті речі, які йдуть за кордон, то стає дуже сумно. Тому, можливо, такий підрозділ поліції, можливо, надасть результат. Тим більше, що в співпраці з Інтерполом, з подібними міжнародними структурами, коли буде створена єдина база предметів, які вкрадені, які перевезені за кордон. А такої бази не існує? Такої бази стосовно території України повної немає. Тобто це має бути, але цього немає. Ми так плавно перейшли до наступної теми. Наскільки гостро стоїть взагалі проблема чорних археологів саме у нас у області? Напевно, в місті не так гостро. Специфіка в тому, що проблема є, але немає результатів її вирішення. Вона стоїть дуже гостро, дуже серйозно. І, як я вже казав, що скоро від дійсно наших пам'яток може майже нічого не залишитись. Не дивлячись на те, що навіть є такі, що на обліку, є такі, що охороняються. Люди, які займаються, називаємо це так, копачами їх, так, вони поступово знищують те, що залишилось у нас з вами. Так. Це одиночки? Чи Ні, це дуже структуровані організації, це люди. Ми не можемо казати, що вони всі однакові, так? Що всі вони свідомо знищують пам'ятки.
Це говорити буде неправильно, вони різні. І якщо до них, я думаю, поступово доносити ідею того, що все, що вони знаходять, що все це наше спільне, не конкретно там однієї людини, що це не має бути там в приватній колекції, що є речі музейного значення. Тобто, якщо ми будемо нести таку просвітницьку місію серед них теж, а це треба робити, тому що це певне хобі для багатьох людей. Тобто, вихідні і без перебільшення тисяч людей займаються саме тим, що вони з металодетектором працюють на всій території області. І відшукують дуже цікаві знахідки, але в основному на продажу або на приватну колекцію. У нас законодавство стосується і, скажімо так, передбачає покарання для тих, хто працює на пам'ятках. Тобто, якщо це пам'ятка, відведена територія, вона на обліку. Якщо це не пам'ятка, за це покарання фактично немає. Передбачено те, що всі знахідки, рухомі пам'ятки, вони належать державі. І все. Ну, от, якщо згадати такого, скажімо, політичного діяча попередніх років, як третього президента України Віктора Ющенка, да, який показував там якісь терапільські речі, теж була колекція, його так можна вважати чорним археологом? В принципі, сам термін «чорний археолог», він не має використовуватись і він не має права на життя, тому що це романтизує цю діяльність, і це неправильно. Ми, навпаки, маємо поширити серед людей правильні заходи і правильне реагування на певні знахідки. Якщо ми будемо брати нашого президента, звичайно, він цим цікавився. Якби він створив певні музеї, якби він передавав колекцію нам для музеїв, то тоді б це було добре. Тобто за період такий накопичення матеріалу, як це відбувалося в 19 столітті, тобто Дмитро Іванович Яворницький, він теж був колекціонером, у нього теж була власна колекція, але завдяки йому ми маємо музей і ми маємо речі, аналогів, які ми не знайдемо в інших музеях, так? За Ющенка я цього такого сказати не можу. А білим археологом, мовно кажучи, знову таки відомі прізвища цих копачів? Ну, у своєму середовищі ви знаєте, хто, власне, розкрадає історичну минувщину? Справа в тому, що це дійсно різні люди, і деякі розуміють необхідність передачі предметів до музеїв. В принципі, завдяки багатьом подібним людям і були певні знахідки, певні пам'ятки відкриті, так, вперше. Тобто, якщо людина знаходить, що дійсно важливо, і приходить до музею, то це тільки вітається. І тому казати про те, що ми знаємо, хто конкретно там грабує пам'ятки, ми з ними, як правило, не стикаємося. Єдине, що погано, ми можемо повернутися, наприклад, наступного року до пам'ятки, над якою ми працюємо, яку ми розкопуємо, і там бачимо залишки, ями, сліди отакої незаконної діяльності. Але конкретно хто цим займається, ну це вже справа поліції. Ми намагаємося з ними не спілкуватися саме з такими людьми. Багато археологів Дніпра планів на 20-й рік? Планів у нас дуже багато. Ми плануємо 4 експедиції наступного року. Це приблизно по місяцю роботи. Тобто спальовий сезон він для нас не такий вже тривалий в часі. Нам треба застати гарну погоду. Тому 4 експедиції для нашого відділу, де теж не так багато людей працює, це дуже добре. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з завідувачем відділу археології Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Олександром Старіком. На все добре. До побачення.